Алена, добрый день. Добрый день. Розкажи что-нибудь о себе. Глубинка Олена. В третьому поколінні корінна киянка. В свій час у мене була громадська організація, яка феміністська, радикальна, яка, в принципі, опікувалась не так проблемами жінок, як екологічними проблемами. У нас було декілька проєктів в Криму, а один проєкт в Голосіївському лісі в Києві. В принципі, чим мене турбує проблема СОГО? Саме тим, що оця занедбаність, вона веде до того, що і байдужість веде до того, що просто коли зникне прекрасний куточок з мапи нашого міста, коли буде дуже прикро. Тому хотілося б якось, хоча б якоюсь краплинкою своєю. Алена, а есть желание радикально что-то сделать на Совских прудах? И вот тот радикальный опыт предыдущий в Крыму и в Киеве перенести сюда? В принципе, опыт показывает, что оскільки в нас не было финансирования, а мы только финансировались один раз из джерела фонда Сорусу, а так и из своих джерел, то досвід показує, що треба просто привчати людей правильно відпочивати. І хоча б це буде мати велике значення. Коли люди будуть це знати, бо люди відпочивати не вміють. Альона, а обов'язково нам полагатися на істочники фінансування зарубіжні? Ні, фінансування находити... треба знаходити спочатку у себе в Луні. Спасибо, хорошо. Да, дякую.